Ми на Чернігівщині. 2 роки тому ЗСУ вибила звідси російські війська, і ми досі пам'ятаємо свої емоції, коли її звільнили. Сьогодні північ України укріплюється. Пане президенте, ми щойно бачили нові оборонні споруди, нові оборонні рубежі. А я не військова, як Орест, я не фахівець, і я вражена тим, що я побачила. Це потужні лінії захисту на 3 ряди. Я правильно розумію, саме такі ми будуємо зараз по всій країні, на Авдіївському напрямку, на Запоріжжі, тому що 2000 кілометрів – це величезний об'єм робіт. На якому етапі ми зараз? Яка готовність? Доброго дня. Дякую за можливість поспілкуватися сьогодні. Дякую, що ви все самі бачите. Це дуже важливо, щоб суспільство все розуміло і сприймало. І навіть там, де немає бойових дій сьогодні, слава Богу, як ви правильно сказали, завдяки нашим воїнам, нашим героям, людям Чернігівщини, звільнили Чернігівщину 2 роки тому. І завдяки всьому ми тут, навіть тут, де немає бойових дій, дуже сильно все укріплюється, 3 лінії оборони. Якість і підхід до всіх ліній оборони, незалежності від напрямку, він однаковий, однакові стандарти. І щодо термінів, терміни здачі приблизно однакові, але чим ближче, скажімо так, до гарячих напрямків, там швидше все будується, вимога така, але приблизно в один термін все буде здаватися. Тут напрямок, він не тільки героїчний, він... Такий стратегічний напрямок для нас, для України і для людей. І ми 30-35 кілометрів від відповідної Росії і Білорусі. Це таке перехрестя. Ми розуміємо, чому обрані такі точки. Розуміємо, як росіяни входили, які були дороги, які напрямки. Тобто підготовлено не просто так, все це прораховано дуже ретельно. За пару місяців все буде здано. Принаймні, такі зобов'язання всіх 3 ліній, але на деяких напрямках, як я сказав, на гарячих, вже там 98%, 92-98% виконаних робіт. Пане президенте, дякую, що маю можливість взяти участь у цій розмові. Я вже декілька місяців не працюю ані журналістом, ані ведучим у марафоні «Єдині новини». Я мобілізований солдат Збройних сил, і питання фортифікації, насправді, це питання хвилює усіх, і нас, військових, найперше, бо це питання нашого виживання. Ми часто говоримо про мобілізацію людей, але дещо рідше, мабуть, про мобілізацію підприємств, мобілізацію наших ресурсів, а нам це дуже потрібно. Нам потрібні ці сотні екскаваторів, нам потрібні ці надійні укриття з бетонними перекриттями. Це те, що рятує життя, і це те, чого так зараз бракує безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Чи достатньо ми робимо у цьому напрямку? Я думаю, що робимо згідно запиту військових передусім. А друге, чи може це бути достатньо? Напевно, в час війни немає такої оцінки, все повністю достатньо. Третє, напевно, як є природні умови. Чернігівщина, до речі, ще й природою захищена. Треба тут сказати природі вдячність, є болотна місцевість. Тощо ми це знаємо чітко, тому що проходили ДРГ-групи і Чернігівщина, наші Збройні сили, Служба безпеки реагували відмінно. Тому поки що недостатньо, тому і працюємо. Також як природа тут захищає, природа і не допомагає в деяких напрямках, як я вам сказав перед інтерв'ю. Багато ґрунтових вод, багато чого поплило з того, що було у 22-му році побудовано, наприклад. Або до того, і тому зараз багато речей робиться ще міцнішими. Це важливо. Гаяти часу не можна. Вже на 1 червня росіяни готують мобілізацію. Ще 300 тисяч своїх бійців. А що ми? Як ми будемо відповідати? Маємо план стримання цієї навали? По-перше, мобілізація в Україні, вона почалась з початку воєнного стану і продовжуються відповідні дії парламентом України що 3 місяці. Голосується і продовження парламентом. Зараз є в парламенті, ви знаєте, розглядаються зміни до відповідного чинного законодавства про мобілізацію. Думаю, що найближчими
тижнями парламент проголосує. Ну, питання щодо росіян, 300 тисяч, не факт, що це кінцева кількість військових, які вони мобілізують. А друге, це згідно нашої інформації, згідно нашої розвідки, ми маємо ще до 1 червня, вони мають бути готові мобілізувати 300 тисяч. Ну, а потім підготовка в Росії, вона дуже коротка. Ми це бачимо по рівню підготовлених російських бійців на фронті. Тому їм знадобиться, я думаю, десь місяць для того, щоб мати такий об'єм людей. Так як з дисципліною у них не дуже, може вони і не встигнуть до 1 числа мобілізувати 300 тисяч, але тим не менш ми повинні розраховувати на ті дані, які є у нас, і повинні бути, як ви правильно сказали, готовими. Ну, стримувати це мало, бо коли ти стримуєш, це не тільки зброя, це люди, і ти втрачаєш і зброю, і людей, і бажано робить відповідні передумови, військові передумови, захисні передумови і відповідні удари робити по територіям зосередження російських військових для того, щоб їм зривати контрнаступальні дії. Скажу вам відверто, без якихось зайвих деталей, вся ця інформація нами, ми її передали нашим партнерам, що нам треба для того, щоб не тільки стримувати, а й зривати контрнаступальні дії російського окупанта. Ну, в принципі, наше суспільство, я думаю, по-різному відчувало контрнаступальні дії Росії, які почались всередині жовтня минулого року. Не всюди ми це відчували, а мені здається, іноді люди це навіть не бачили. А вже ж є втрати для нас людські, це найбільша трагедія для нас, є зруйновані наші села, і особливо в напрямку сходу, Авдіївка, ви це пам'ятаєте, вздовж кордонів Харківської області, Сумщини. В більшості своїй була там руйнація, в більшості своїй вони там не припиняли спроби окупувати ту чи іншу нашу місцевість. Але, тим не менш, на сьогодні вони були зупинені. На сьогодні ситуація, вона складна, але, тим не менш, вона стабілізована. Ворог не просувається. Там, де він робить кроки вперед, наші відбивають і його тиснуть, він відходить назад. І навпаки, наші хлопці роблять кроки деякі вперед. Всі ці бойові дії, в основному, в більшості своїй, 90% – це все схід України, це різні напрямки, не тільки Авдіївка, і Лиман, і Харківський напрямок, і Куп'янськ, тощо. Але зараз ситуація стабілізована, як я вам і сказав, згідно доповіді військових, з якими я в контакті щоденно. Ну, а для того, щоб зривати контрнаступальні дії ворога, є особовий склад, і він повинен бути підготовлений, укомплектовані бригади. Бригади, які приходять замість тих, хто зараз стоїть. Бригади, які повинні бути підготовлені, а значить, повинен бути підготовлений великий об'єм резерву. Резерву не просто при всій повазі молодих хлопців, юнаків, а людей, які з досвідом, які пройшли бойове узладження, які мають вже бойовий фронтовий досвід тощо. Такі бригади повинні бути підготовлені і укомплектовані. І всі ці дані з конкретикою, з конкретною кількістю бригад, конкретною кількістю людей особового складу, з конкретною кількістю відповідної техніки для різних напрямків, все це передано нашим партнерам, вони все це знають і мають дати, коли ми бачимо ті чи інші наступи і ризики з боку росіян, і де ми бачимо, в якому напрямку, знову з деталями, з конкретними деталями, де ми бачимо, ми можемо зірвати їх плани. Росія робить різні вкиди, щоб посіяти паніку в Україні. В соцмережах вкотре обговорюють можливий похід окупантів на Харків, знову піднімається питання загрози з Білорусі. Як ви оцінюєте ці ризики? Харків сьогодні захищений.
не з точки зору неба, про протиповітряну оборону і щит, захищаючи наших харків'ян, проговоримо пізніше. Що стосується оборонних рубежів, що стосується нашого війська, сьогодні Харків не знаходиться в небезпеці. Те, що це бажана ціль, ну, росіяни це не скривають, весь схід, і не тільки схід, і південь нашої держави, і такі міста, як Харків, Краматорськ, це їх бажана ціль, це зрозуміло. Але сьогодні ми захищаємо абсолютно впевнено Харківщину. Ми бачимо вкиди росіян, підтягнення їх військ. Вони ж не просто роблять вкиди. Давайте чесно, у них дуже підготовлена і професійна дезінформаційна політика. Вони дійсно переводять війська в тому чи іншому напрямку, потім їх знімають, самі фотографують, мають і супутник, мають і різні формати зйомок. Його розповсюджують цю інформацію через західних партнерів, через західні ЗМІ, через українські ЗМІ. Ми навіть іноді з вами не знаємо, що допомагаємо. А вже ж українські медіа цього не хочуть. Але ми повинні зрозуміти, що скрізь наші медіа, скрізь телеграм-канали, росіяни все це розповсюджують. Ця паніка має хвилю такого вибуху іноді і завдяки нам. Все треба дуже ретельно перевіряти, всі деталі. Ніхто не заспокоює, ми в війні, але і перебільшувати не треба. Що стосується білоруського напрямку, те, що ми будуємо рубежі, це не секрет. І росіяни також повинні знати, і білоруси також, або росіяни на території Білорусі, скажімо так, також повинні знати, так, тут є рубежі. Так, тут будуть три потужні лінії оборони. І тут є військо. Вони повинні це знати. І те, що тут є там і зуби дракона, і протитанкові рви, все це потрібно знати, і секретів немає. Завдяки сучасній техніці у них і так все це є, скажімо відверто. Але, тим не менш, і скривати це не потрібно, тому що вони мають знати, що буде опір. І суспільство наше, наприклад, Чернігівщина, має знати, що тут потужний захист. Що стосується стратегії, то з Білорусі поки що ми не бачимо ніяких на сьогодні планів, загроз і потужностей. Пане президенте, перший глобальний саміт миру у Швейцарії, який має пройти за формулою миру, пропонованою Україною. Що відомо про рішення Китаю доєднатися? Поки що конкретного списку країн немає. Як це буде все відбуватись? Найближчими днями ми узгодимо, надіюсь, що навіть не тижнями, ми узгодимо конкретну вже дату проведення першого інавгураційного саміту в Швейцарії. А ми цю дату повинні узгодити в двосторонньому форматі між мною і президентом Швейцарії. Після цього ми будемо розсилати запрошення в різних форматах лідерам держав світу: Європа, Африка, Латинська Америка, Близький Схід, всі країни Америки, в цілому всі країни світу. І після вже буде дата. Ми розраховуємо, що ми будемо розуміти не тільки дату, але й адженду нашої першої зустрічі. Ми її розуміємо. Ми розраховуємо мати 80-100 країн світу. Вважаємо, що це буде найпотужніший саміт, саміт миру. Так, він інавгураційний, але це дуже важливий саміт, де ми будемо бачити партнерів і на якому, я думаю, що ми побудуємо мапу подальших кроків щодо закінчення війни. Пане президенте, ви коротко згадали про мобілізацію і закон необхідний про зміни до мобілізації. Його депутати приймають вже четвертий місяць, а про нього говоримо вже з минулого літа. І кожен день такого зволікання приносить Україні дуже багато горя. І ви це знаєте, як ніхто інший. У мене запитання, яке адресували мої побратими. Скажіть, коли нарешті у владних кабінетах, у парламенті подумають не про власні рейтинги, а про те, що... щоб зробити ці непопулярні кроки, щоб зберегти нас і нашу державність? Ну, по-перше, зараз тільки безглузді люди думають про власні рейтинги. Ніяких рейтингів, нічого
немає, є один тільки пріоритет України. Не збережемо Україну, ні у кого з тих чи інших політиків не буде ніякого майбутнього. Ми повинні зберегти Україну і зберегти наших людей, нашу націю. Це номер один. Для цього потрібні зміни до відповідного законодавства. Ви абсолютно праві. На жаль, не всі це розуміють. І, на жаль, знов-таки російська пропаганда в цьому напрямку спрацювала. І вони підняли питання мобілізації, вони зрозуміли, знаєте, зрозуміли сенситивність цього питання, підняли питання мобілізації в українському суспільстві і на Заході, і воно спрацювало. Це питання почало ділити суспільство на тих, хто за, на тих, хто проти, на військових і цивільних. Це велика помилка. Депутати повинні заспокоїти, скажімо так, і не чекати оплесків своєму популізму, і тому вичищати закон не можна. Треба дивитись на нього реально, він повинен бути робочий закон, який спрацює. В іншому випадку, те, про що ми сьогодні говорили, про резерви, про наше військо, то за резерви будуть відповідати не військове командування тоді держави, а парламент України. А це, я вважаю, неприпустимо. І тому не треба йти та цій дорожці, яку зробили росіяни. Треба подивитись, так, якщо ж якісь норми там є до них питання, достатньо вже 4 місяців на діалог про ці питання. Достатньо. Навіть вже перебільшили вони з цим питанням. І тому ми, налагодження, щоб і говоримо з парламентом, щоб вони проголосували найближчими днями. Проголосували відповідний закон. Це дуже важливо. І це не зовсім не відповідально те, що вони роблять. І в чому є проблема з цим законом, я вважаю, найголовніше. Мобілізація так іде. Але найголовніше, що росіянам вдалося з цим законом? Вдалося підняти питання, що у нас люди не готові далі захищати державу. Через цей закон. Вони підняли питання на Заході так, що сьогодні Захід запитує нас, а якщо ви не хочете мобілізацію, парламент не хоче голосувати, то а для чого вам допомога? Ну просто розкажіть, якщо все, а чому ми повинні допомагати? Це, в принципі, головний акцент, який був в програмі, дезінформаційній програмі росіян. І ще раз, на жаль, підкреслю, на жаль, але це росіянам вдалося зробити. Цю помилку треба виправити. З усіма лідерами світу щоденно я розмовляю онлайн, офлайн і поясню, що мобілізація в Україні йде, що ви живете в іншій інформаційній бульбашці. Так, зміни до законодавства відповідні є. Так, є складнощі, вони будуть проголосовані, але нам потрібна ваша допомога. Тому що ми збираємось захищати нашу державу, віддавати Путіну її не збираємось. І, ось, в принципі, і все. І тут, з вашого дозволу, я хочу сказати, що моральна підтримка і толерація ухилянтів в українському суспільстві зараз зростає. Це взагалі окрема тема ставлення до військовослужбовців ТЦК. Хотіла сказати, що мене непокоїть, але ні. Мене обурює те, що українці стають ідеологічною зброєю нашого ворога і навіть відмовляються це усвідомлювати. Я зараз про цькування ТЦК, яке в нас якось дивно співіснує із гаслом «Слава ЗСУ». Але ж військовослужбовці ТЦК – це воїни, які поклали своє здоров'я на фронті. І тому питання в мене таке, що ми можемо протиставити оцій диверсії ідеологічній московитів, на яку пристають українці, як ми можемо повернути повагу до людини у військовій формі? Я вважаю, що українці поважають людей у військовій формі, поважають військових, але дійсно дуже складно ходити по вулиці, а жити реально в тік-токі. І це дійсно проблема. Люди повинні зрозуміти те, що в телеграм-каналах, те, що в тік-токі, повинні якось розділити, тому що тобі подають цю страву. Розумієш? І щоденно, і будуть тобі давати. І ти будеш підтримувати цю справу,
тому, що ти іноді не готовий нічого сказати публічно про війну, про ТЦК тощо, але сидячи вдома в соцмережі, ти готовий це зробити. Тому перезавантаження ТЦК, воно почалось ще наприкінці, раніше навіть, ще в минулому році. Я дуже просив, щоб підтягнули людей бойових з бойовим досвідом, які пройшли фронт, щоб вони прийшли і перезавантажили ТЦКшників. Я не кажу, не можна казати, що всі там такі. Це буде неправда. Здебільшого. Да, там сьогодні багато, так, там багато хлопців, які пройшли фронт, багато досвідчених людей, багато людей, які втратили побратимів, втратили кінцівки тощо. І це дуже важливо, важливо з повагою ставитись до таких людей. І мені здається, цей процес іде, Генштаб працює, безумовно, є виклики бюрократичні. Безумовно, є випадки, коли люди приходять, а їм дають там купу різних паперів тощо. Такі речі також хотілося б, щоб відповідне законодавство виправили. Але Міноборони, Генштаб, наш сьогоднішній главком знають, що ми повинні все це зробити і окремо... Питання ж не тільки ТЦК, питання ще є рекрутингові кампанії, у них також є відповідне завдання. Ну давайте все ж таки з повагою відноситись до людей. Ще вчора ми їх піднімали, як ви кажете, кричали всі «Слава ЗСУ!», але мало слів «Слава ЗСУ!». Треба дійсно підтримувати людей. Вчора, коли всі були в повній окупації, країна могла не існувати, як всі ставились, з якою повагою. А сьогодні всі кажуть, ТЦК, ділять себе на людей і ТЦКшників. Ну, це просто, ну, мені здається, ну, так не можна неповажно ставитись до наших воїнів. Ще раз підкреслю, безумовно, є різні випадки. Є різні випадки. Але нам потрібно зробити відповідні зміни, але й людям треба міняти своє ставлення. Пане президенте, 79-та окрема десантно-штурмова таврійська бригада, у якій я маю честь служити, зустріла повномасштабну війну на фронті. І відтоді минуло 25 місяців, і ця бригада взагалі не відводилась від лінії бойового зіткнення. І це питання на однієї бригади, таких більшість. Ви торкнулися цієї теми ротацій. Це також дуже хвилює військових. Як у нас буде з відпочинком? Людям потрібно, люди втомлюються, людям потрібно бачити, як ростуть їхні діти. Побачитись з дружиною, відпочити елементарно. Ну, по-перше, я би чесно, якщо можна, не узагальнював би це питання. На різних напрямках є ротації. Наприклад, і в Харківському напрямку, чому вони так міцно стояли, хлопці, там були ротаційні кроки. Я погоджуюсь, що покращення ротації відпусток, воно також заложено в цьому законодавстві і змінах закону. А що стосується... Є потужний кулак у нашої армії. Давайте будемо відкритими і відвертими. Є бригади сильні, сміливі, професійні, з бойовим досвідом. Так, їм треба давати більше часу на відпочинок. Їм потрібні довші ротації. Коли ми говоримо про довгі ротації, ми це проговорюємо з главкомом і з усіма військовим командуванням. Ми дивимося на фронт і дивимося, на якому напрямку були прориви. І скажу вам чесно, дивимось, у яких бригад ніколи не було проривів. А є бригади, в яких вони були. Є з одним бойовим досвідом і духом, є інші. Але всі втомлюються. І коли ти хочеш, і у тебе є стратегічний напрямок, і ти дійсно потрібно хлопців відпустити, їм потрібно відпочити, давайте чесно, нам потрібна така кількість хлопців, така сама, з таким самим досвідом міцних, на заміну. Ну, правильно, правильно. І якщо у вас резерви не такі потужні, ви не зможете хлопців відпустити. В іншому випадку у вас не буде завтра. Саме так воно працює. Завтра, післязавтра у вас не буде якогось міста. Воно буде під окупацією росіян. І тому резерви потрібно проводити. І тому зміни до мобілізації. І тому все це повинно бути проголосовано. А потім час для підготовки, а потім заміна тих хлопців, про яких ви кажете. Також дуже гостро стоїть на фронті питання боєприпасів. Ми знаємо про ініціативу наших чеських друзів.
із закупівлі артилерійських снарядів за межами ЄС? Чи вже щось ми отримували, як з цим напрямком у нас? Для контрнаступальних дій у нас снарядів немає. Для захисту нашої держави є кілька ініціатив, які почали працювати, і у нас надходить зброя. Для того, щоб сьогодні захищати так, як ми захищаємо, по-чесному, в усіх бригадах, які в найнапруженіших напрямках, все сьогодні, слава Богу, я довго боролися з цим, але все чесно розподіляється. Без пріоритетів, без любімчиків, без нікого. Сьогодні все це є. Відповідну зброю, як заміну дефіцитного артилерійського снаряду, дрони. Так, це не альтернатива, але це тим не менш допомагає. На деяких напрямках служить альтернативою артилерійському дефіциту. І ми це збільшили в десятки разів виробництва. Дефіциту сьогодні в цьому напрямку, ну, глобального я не бачу. Хлопці, бойові бригади це отримують. Що стосується зриву контрнаступальних дій росіян, відповідної зброї її не вистачає. Що стосується зриву їх дій в тому чи іншому напрямку, скажімо так, працювати по їх військових аеродромах, працювати по їх літаках, які б'ють нас ракетами, працювати по їх гелікоптерах, працювати по їх складах і базах, для цього є відповідний снаряд далекобійний або відповідна зброя. Ось цього нам не вистачає. Всі ці домовленості є, але тим не менш, поки так. Масовані обстріли українських міст. Коли атакують Одесу, от мені вони цілять просто у серце, бо це місто мого дитинства. Циркон, який днями впав на Київ. Воїни на нулі, які втрачають своїх рідних тут в умовному тилу. Скільки нам треба систем «Петріот»? Включно з тими, які забезпечать наступ, просування ЗСУ. На якому етапі зараз переговори з партнерами нашими? Я вам не скажу, скільки у нас є систем «Петріот». Я можу вам сказати, щоб закрити Україну повністю на майбутнє, Україні бажано мати 25 систем «Петріот» по 6-8 батарей в кожній. Я ніколи про це не говорив. Але, тим не менш, не бачу тут секретів, тому що вже всі наші партнери про це прекрасно знають. Навіть знають точки, де повинні стояти відповідні системи і діяти. Системи «Петріот» або аналоги. Є кілька аналогів в світі, тобто вони працюють також дуже непогано. У нас системний підхід до цього. Він повністю спрацьований, він повністю розрахований. Так. Виглядає як велика кількість, але і територія України дуже велика. І тому, щоб закрити повністю нашу державу, навіть ті регіони, куди не прилітає або майже прилітає, якщо питання про це, повністю накрити нашу державу, нам в сьогоднішній структурі протиповітряної оборони України з усіма тими іншими системами, які в нас є, нам потрібно 25 систем «Петріот». А з запасами ракет для наших ППО, яка ситуація зараз? Нам вистачить їх? Чи є ризик, що нашу енергосистему доб'ють остаточно? Вони будуть добивати нашу енергосистему. У якому стані зараз вона сьогодні? Вони будуть добивати нашу енергосистему. Це їх бажання. Я вважаю, що ми зможемо пройти цей шлях. Ми багато енергооб'єктів змогли захистити. Захистити ППО і захистити іншим захистом першого, другого і третього рівня, це різні бетонні тощо захисти, але є ракети, проти яких ці захисні системи не працюють. На жаль. І тут може спрацювати тільки системи «Петріот» або аналог. І тут нам приходиться обирати. Обирати, розумієте, да? Який об'єкт захистити? Один або інший. Це місто або інше місто. В той чи інший момент. І тому і через відповідні пересування того, що має не пересуватися, через відповідні пересування, ну, ви втрачаєте десь і швидкість, і захист. А що стосується, чи вистачить? Сьогоднішня інтенсивність росіян достатньо висока.
Запас ППО у нас на сьогодні є, але я вважаю, що ми повинні думати про те, що буде завтра. Завтра інтенсивність може продовжитись така, нам буде не вистачати. Якщо вони щоденно будуть бити так, як вони били останній місяць, нам може не вистачати ракет. І також це партнери знають. Нам розраховано, в які дати нам потрібні ці ракети. Ми розуміємо, скільки в середньому ми витрачаємо на добу такого активізації Росії. Ну і такі процеси треба пришвидшувати. Все це коштує гроші. Ми працюємо, якщо на початку війни ми працювали тільки, розраховували на МТД, допомогу, так, а сьогодні ми розраховуємо і на свої контракти. Ми окремо почали працювати з багатьма країнами, не чекаючи допомоги за гроші. Через різні напрямки, різні домовленості, відкриті, закриті, різні. І у нас пішло деякі постачання деякої зброї. І артилерії, і протиповітряної оборони. Ось таке життя. Начебто всі нас люблять, але гроші є гроші. Велика проблема на фронті – це КАБи, керовані авіаційні бомби. Ми не маємо наразі належної протидії їм, а вони наносять… Тільки носії. Так, тільки а вони наносять носії. Суттєвої шкоди нашим передовим позиціям. Наші хлопці дуже чекають в українському небі F-16, які б змогли відігнати російську авіацію від лінії бойового зіткнення. Скажіть, чи є розуміння, коли наші воїни можуть розраховувати на західні винищувачі? Я думаю, ми можемо розраховувати з вами на комбінований захист. Поясню. На сьогодні проти КАБів є тільки один формат спрацьовує, це протиповітряна система ППО. Ти збиваєш винищувачі, ти збиваєш носії, російські носії. І воно спрацювало, і дуже потужно спрацювало, кілька десятків разів. Все ж таки ми збили дуже багато їх носіїв. Це перше. Вони йдуть далі, вони це розуміють, і вони робили КАБи, які працюють на більшу дистанцію вже. Чому? Тому що на цій дистанції, на якій ми збивали їх носії, вони зрозуміли, що треба не заходити так глибоко до нас, і тому вони зараз збільшили відстань. І ми повинні збільшувати системи протиповітряної оборони, які далекобійні. Це перше. Системи ППО. Нам зрозуміло, як вони працюють. Ще раз підкреслюю, Росія дуже боїться цього. Інша зброя проти КАБів у нас розробляється, вітчизняна, не буду говорити, яка поки що, якщо можна. Третій напрямок, напевно, винищувачі. Тут ви праві, що в небі треба боротися також і своїми можливостями. Ну, тут поки що рано говорити. Я би так сказав. Чому я сказав комбіноване і літаки, і ППО? Тому що літаків у нас не вистачить. Окрім тих, що у нас є, те, що нам на сьогодні готові давати партнери, саме в цьому році, складає, я вважаю, 10% від того об'єму, який нам потрібен. Що таке 10% від того об'єму? Я говорю, ну якщо боротись в небі, то боротись і перемагати, а не просто, знаєте, як... Ну, у нас є F-16. Ні, цього замало. Тому 10% від складу нашого сучасного повітряного флоту, який буде, я впевнений, 10% від того флоту, від того об'єму, якого достатньо самостійно перемогти ту кількість російських літаків, які працюють по Україні. Тобто ми точно знаємо, якою кількістю вони б'ють по нам, скільки вони використовують. Нам потрібна відповідна кількість. І ми розуміємо, що 10% від цього року буде. Тому я сказав, комбінований, не вистачить літаків поки що. І літаки, і ППО. Так можна. Хотіла знов торкнутися допомоги від Америки. Спочатку йшлося про лютий, потім про березень. Зараз маємо прогнози на середину квітня, і то тільки ухвалення. Тобто, перші транші, якщо все буде добре, почнуть надходити тільки у травні.
Це критично. Але наскільки? Під траншами ми розуміємо зброю. Для нас це пункт номер один. Ми пояснили і вже з вами розуміємо, коли контрнаступальні дії можуть бути у русських. Тому ось вам і відповідь, коли критично отримати відповідну дефіцитну зброю. Без цих грошей такі об'єми ми не зможемо отримати. Без цих грошей ми будемо отримувати те, про що я вам сказав, наші паралельні домовленості з іншими партнерами. Це те, що ми зможемо отримати. Ми постійно працюємо, постійно. Я щодва рази на тиждень перевіряю контракти, які підписані вже тими чи іншими нашими міністерствами. Тому що Мінстратегпром, вони займаються відповідною нашою вітчизняною зброєю, Міноборони за західною закупівлею, ну і внутрішніми також контрактами. А що стосується американської допомоги, тобто вона критична у будь-якому випадку, я все ж таки вважаю, що ми зможемо отримати позитивне голосування Конгресу Сполучених Штатів. На превеликий жаль, ми трішки заручники цієї ситуації, на превеликий жаль, питання України, а саме питання війни Росії проти України, стало на сьогодні внутрішньополітичним питанням Сполучених Штатів. Хоча це безпека всього світу. І саме такий недорослий підхід, я не розумію, з урахуванням всіх викликів, з урахуванням того, що всі розуміють, що Росія розраховувала на збільшення кількості конфліктів на світі. Тому що всі розуміють, що виробницькі потужності вони одні, і об'єм зброї він один. І якщо конфліктів багато, то ця зброя, ця допомога буде ділитися. Тобто замість того, щоб вирішувати збільшення виробництва, і саме цим зайнятися, це є виклик. Замість цього вирішується питання, в принципі, фінансової допомоги, спроможності фінансувати це збільшення. Тобто додалась ще одна ланка, ще один виклик. Була одна, тільки виробництво, а зараз ще гроші на це виробництво. І, на жаль, ми заручники саме того, що це є виборчий процес, це є вибори. І в Сполучених Штатах Америки. Тим не менш, ну, я вірю, працюю, надіюсь, що розум все ж таки переможе. І ми отримуємо відповідну допомогу. Будемо сподіватися. Але є якісь варіанти? От ми погодилися б на допомогу Сполучених Штатів у кредит, скажімо, чи під заставу російських заморожених активів. Британія пропонує взагалі позичити Україні геть усі заморожені активи російського Центробанку, тому що після війни Москву однак змусять сплачувати нам репарації. То розглядають такі варіанти? Розглядається дуже багато різних варіантів. Знаєте, один сенатор нещодавно був. І він каже, а чи ти погодишся на кредитні гроші? А які є варіанти? Ну, він каже, ну, якщо, наприклад, тобі скажуть, що гроші кредитні, або ти не отримаєш. Я кажу, а для чого ці вибори, якщо немає ніякого вибору? Ну, давайте відкрито говорити. Тому ми погодимось на будь-який варіант. Я вам скажу більше, якщо б сьогодні запропонували Україні дати пакет в кредит сьогодні або безкоштовно все через рік, то ми б сказали тільки сьогодні. Тут немає ніякого вибору. Наш вибір один – вижити і перемогти. Ми це пробуємо робити різними шляхами. Це щодо кредиту, і тому не важливо. Важливо, чим швидше, тим краще. Друга історія щодо цих грошей. Ви запитали, щодо заморожених активів. Тут треба розділити трішки це питання. Коли британці кажуть, давайте дамо Україні всі ці заморожені активи, так? Це сотні мільярдів доларів. Прекрасно. Ми їм дуже вдячні. Але давайте не просто, щоб це було публічним сигналом, а давайте це зробимо.
Просто дуже конкретно, та чи інша держава, ЄС, особливо Бельгія, там 200, Бельгія, там 250 мільярдів у них заморожених, Британія, у них є ці гроші, просто хай візьмуть свої гроші і передадуть. Є рішення на рівні Європейського Союзу, їм треба прийняти це рішення. Взяти всі гроші і передати Україні. Поки що, окрім сигналів, більше нічого немає. А зброї треба зараз. Друге, в цьому аспекті, чому я сказав, давайте розділимо. Якщо ви навіть частину цих грошей отримаєте, це прекрасно. Це допоможе нам вітчизняному виробництву. Ми його збільшимо. А чи це допоможе нам купувати у Сполучених Штатах Америки? Я думаю, що не факт. Тому що там потрібна, тому що вони нам передають свою зброю, якщо погодиться їх керівництво. Тому тут треба не тільки гроші. Вони передають гроші, і ми на ці гроші можемо купити те, що нам потрібно. Це дуже важливий аргумент. Третє, коли це буде? Ну і четверте, так, сьогодні зброя найважливіша. Але, чесно, заморожені активи, іноді держави не хочуть вам передати, тому що поки вони там, десь, вони працюють, вони заробляють гроші. Це як депозитні гроші, це як депозит в банку. Воно лежить і воно дає відсоток. А якщо воно буде лежати не там, а у нас, то воно не буде давати відповідний відсоток. І останній аргумент – ми сьогодні з вами на Чернігівщині, а тут є, наприклад, місто Славутич. Ви знаєте, що воно було окуповане? Знаєте, як люди виходили, як люди боролись, що там відбувалось? А вони, більшість їх, ви знаєте, вони працювали на Чорнобильській атомній станції колись і зараз працюють багато людей. І вони їздили через Білорусь на роботу. Так, так і є, через Білорусь на роботу. А сьогодні вони їдуть на роботу 3,5-4 години. Все це об'їжджають. Вони це об'їжджають, тому що там немає у нас, наприклад, мостового переходу. Ну там міст повинен, великий міст, тому що там широке Дніпро. Так? Так. І коли ми говоримо, наприклад, нам потрібно наша укріпити, захистити наші гідроелектростанції. Нам треба відбудувати Каховку. Хтось каже, після війни. Ну, може, після війни, але води немає. Води питної у людей немає. Хтось не розуміє, як це. А хтось живе з цим. З моменту підриву Каховської станції. І ось такі випадки я привів, як приклад, Славутич або Каховка. Їх треба будувати. Так, пріоритет зброї, але треба будувати. І коли ми кажемо, що у нас сьогодні в бюджеті гроші є тільки на зброю, але нам треба зробити кілька фундаментальних робіт, захистити нашу електрику. Ось вам бетонні споруди, які спрацювали на деяких об'єктах. На це потрібні гроші. На це нам ніхто нічого не робить. І тоді ми звертаємось до партнерів. Так, а в чому проблема? Дайте частину цих грошей, активів росіян, на відбудову, хоч на якісь стратегічні проекти. Тому повністю сказати, що всі ці гроші віддають на зброю, так, але зброя ця, треба захистити і суспільство, і електрику. Без електриці ми не зможемо допомагати військовим. І на все це також потрібні гроші. І на це вам цих грошей поки що немає глобального рішення. Тобто питання все ж таки, я вважаю тут, не в зброї, ні в грошах, які використовуються на зброю, а в принципі питання – в грошах. Ну, на продовження теми партнерів і підтримки, якої ми так потребуємо. В нас зараз складні і непрості відносини з поляками, які дуже і дуже нас підтримують. Що чути про кінець нарешті торгової війни? Можна сподіватися і коли? Чи давно ви спілкувалися із президентом і прем'єром Польщі? Що вони кажуть про це? Наш прем'єр спілкувався з владою Польщі, коли була зустріч на рівні урядів. Всі
кажуть, що обов'язково розблокують кордони і допоможуть Україні. А поки всі кажуть, ми повинні свою роботу виконувати. І ми побудували кілька шляхів в обхід цьому блокуванню. І сьогодні це працює. Краще було б через Польщу. А дешевше було б, деяких товарів дешевше був би транзит. Але тим не менш, ми повинні виходити із того, де ми знаходимося. Я вважаю, що у нас потужно працює море, потужно працює Дунай, потужно працює обхід. Ми почали працювати через Молдову, Румунію. Я вважаю, ми знайшли вихід з цієї ситуації у будь-якому випадку. Пане президенте, дозвольте також запитання у міжнародному контексті. Президент, ініціатива президента Франції Макрона потенційно скерувати війська в Україну була дуже жваво, викликала жваві дискусії у Європі і не була підтримана у США. Ця заява могла викликати певну напруженість між нашими партнерами. Яка ваша позиція в цьому питанні? Там кілька пропозицій, Еммануеля. Кілька пропозицій я підтримав публічно і в розмові з ним. Це щоб тренувати наших хлопців у нас, щоб ця місія могла приїхати з цієї чи іншої держави. Я вважаю, що це набагато швидше, ніж відправляти наших хлопців, бригади, а потім вони повертаються. І також тут повинні проходити отримати бойовий досвід тут, на цій техніці, тому що одна історія, коли ви на цій новій техніці або іншій техніці проходите, скажімо так, в мирній державі, а інша історія на полі бою, і вам потрібен на це час. І тому так, пришвидшити процес тренування – факт, що можна надсилати до нас. Друге – побудувати ремонтні хаби, щоб ремонтувати всю західну техніку в Україні, в окремих регіонах, під землею, тощо, не будемо входити в деталі. Факт, це працює, і навіть деякі речі ми вже робимо, і бачимо, наскільки це швидше, ніж ми відправляємо танк або броньовану техніку, відправляємо місяць, два, три. З деякими екземплярами техніки ми через три місяці отримали її назад. Тобто робити це в Україні – факт. І я це повністю підтримую. Що стосується прикордонної місії, він сказав, що ми можемо стати запропонувати ініціативу бути на кордоні. Ну як ми можемо відмовлятись? Якщо вони таке пропонують і будуть приїжджати, ми тільки будемо підтримувати. А тепер є один момент щодо, наскільки я розумію, обговорюють, чи можуть бути війська. Ну, в повному сенсі цього слова. Ну, якщо чесно, деталі цього обговорення між Макроном і партнерами я не чув. Я дуже хочу почути від Еммануеля. Але я хочу вам пояснити своє відношення. Я не можу сьогодні публічно сказати, так, давайте армії світу, приїжджайте в Україну і воюйте. Знаєте, чому? Тому що Росія підніме це буде хайп у світі, вони почнуть піднімати суспільства інших держав, що не можна відправляти своїх дітей на війну, що це не їх війна, почнуть розколювати єдність між країнами Європи і країнами НАТО. Тому я, як вам сказати, ініціатором для нас це ризиковано, тому що якщо я виступлю з такою ініціативою, то я вам скажу, що Росія зробить все, щоб зупинити нам військову допомогу інших держав. Суспільства будуть розділені, вони будуть тиснути на лідерів своїх держав, і вони будуть гальмувати нам поставки ті чи інші. І це я даю слово, факт. Але якщо є ініціативи інших держав, то давайте будемо відвертими. У нас є навіть деякі добровольні формування, коли люди з іншим походженням, не тільки походженням, вибачте, з іншим громадянством приїжджають і воюють за Україну. Україна ніколи не буде проти, якщо хтось хоче допомогти Україні. Факт. Пане президенте, може я ще встигну останнє питання? Туреччина, яка знову намагається стати посередницею між нами під час можливих переговорів з Москвою, з Ердоганом. Як давно ви спілкувалися? Що він каже про це? У мене був візит в Туреччину
8 березня, майже місяць тому, у мене був візит в Туреччину, спілкували з ним про коридор Чорноморський. Для нас дуже важливо мати безпеку в Чорному морі. Туреччина допомагала нам з полоненими. Ви пам'ятаєте, нам допомогла повернути азовців, командирів Азова. Ну і це факт. І вони хочуть бути посередниками. Але президент Ердоган знає, я йому вдячен за все, але він повинен знати, нам мало однієї Туреччини як посередника. Для нас формат саміту миру кращий. Я не вважаю, що одна Туреччина зможе затиснути політику Путіна. Я просто не вважаю, при всій повазі і потужності до турецьких партнерів, і вони для нас немало зробили, але у них є міцні відносини з Росією. У них є і свої зацікавленості інші, економічні. І тому я вважаю, що Туреччини буде мало. Безумовно, вони будуть серед тих лідерів країн, які можуть виконувати посередницьку місію. Але не просто в посередництві. Тому що Мінськ – це також був з посередницькою місією, хочу нагадати. Результату там не було. Принаймні для нас позитивного. І тому замало тільки Туреччини. Формат, який сьогодні ми плануємо щодо формули, формат саміту, він дуже складний, тому що треба зібрати стільки країн, у всіх свої є інтереси, історичні відносини, сучасні з Росією, економічні, з нами, з Росією, з Європою, різні. Але тим не менш зібрати їх всіх, знайти формат, як ми йдемо далі, погодитись з ним, ось така кількість країн, я вважаю, зможе спробувати, принаймні, примусити Росію до справедливого миру. Пане президенте, час наш вичерпано. І на сам кінець я просто привіз для вас дещо з Донеччини. Це емблема 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Наші потужні миколаївські десантники, вони б'ються на одному з найгарячіших напрямків фронту у районі Новомихайлівки. І вони передали цю емблему вам. На згадку. Дуже дякую. Дуже приємно. Ух, зараз. Тут дуже багато у мене техніки. Ну, якось так. Та, давайте. Якось зійдемо. Да, дякую. Це вам. Дякую. Це також привіт хлопцям передавайте. Да, зустрічались з ними. Дякую. Пане президенте, дякую, і дякуємо вам за відповіді. Дякую. Дякую, навзаєм.